Я працював у сфері ІТ протягом останніх 7 років. У мене було улюблене хобі – військова реконструкція. Завдяки військовим реконструкціям в мене була зібрана вся військова екіпіровка. На жаль, всі мої найгірші очікування збулися 24 лютого 2022 року. Я закінчив КПІ по спеціальності інженер та військову кафедру як командир радіолокаційної установки. Так як я з сім'ї військових, то з дитинства я цікавився зброєю та військовою технікою. Тому в мене було улюблене хобі – це військова реконструкція. Наші реконструкторські проекти проходили по всій країні. Я познайомився з великою кількістю чудових людей. У мене є друзі майже в кожному місті. Круто те, що під час Революції Гідності я зустрів багато друзів на Майдані. Зараз більшість з них або воює, або займається волонтерською діяльністю. На жаль, деяких з них вже немає в живих. Тому хоч і казали, що для айтішників є відсрочки, і я не міг так от спокійно сидіти в офісі і працювати. Коли йде війна, треба вставати і битися. Плюс від військової реконструкції був в тому, що в мене вже тоді було справжнє військове спорядження, яке ми закупали за великі гроші, справжній бронежилет, каска. Єдине, що не справжнє було, це автомат. Я екіпірував свого батька, коли він їхав в АТО. Я сам їздив в зону АТО як волонтер і не тільки. І спостерігаючи, що відбувається, розумів, що рано чи пізно повномасштабна війна буде. 24 лютого я прокинувся о 5 ранку від телефонного дзвінка. Дзвонила мати, сказала, що почалося. Ми з хлопцями вступили в територіальну оборону. В Рівному теж були прильоти, була неспокійна ситуація. Треба було чергувати на блокпостах, підсилювати патрулі поліції, охороняти стратегічні об'єкти. На нас навчати приїжджало багато волонтерів та інструкторів з Чехії, Канади, США. Там я отримав сертифікат з тактичної медицини. Коли ситуація у Рівному стабілізувалася, приїхав свій районний військкомат у Києві, де мене мобілізували до лав Національної гвардії України. Вже в частині, коли командири дізналися, що я займався тактичною медициною за стандартами НАТО, мені запропонували провести заняття у своїй роті. Пізніше мене направили в Міжнародний центр підготовки НГУ, де я отримав сертифікат державного зразка. Після чого мені запропонували посаду інструктора. Тепер я вчу, сам вчуся і вдосконалююсь. Зараз я розумію, що знаходжуся на своєму місці. Мені стало морально набагато легше. А й те, що я роблю, обов'язково комусь врятує життя. Не нехтуйте навчанням тактичній медицині, бо хороших русських, які хочуть вас бити, багато, а ви у мами один. Якщо б мене запитали, як я бачу перемогу, я би відповів, що ми вже перемогли. Ми перемогли страх перед цим монстром, якого боявся весь світ.